Сьогодні наше комунальне підприємство працює на вулиці Одеській. У нас вже давно цей об'єкт назрівав. Це ми сьогодні усуваємо аварійну ямковість. Крім того, 2 роки назад ми розчистили цю ділянку дороги від зарослів, від рослинності, але ми бачимо, що вона виростає. І сьогодні працює у нас нова техніка, новопридбана. Бульдозер, який обслуговує наше сміттєзвалище, ми його перевезли на цю вулицю для того, щоб не витрачати бюджетні кошти завжди на ліквідацію рослинності. Ми сьогодні викорчовуємо всю рослинність, яка є, ті коріння, вже роками, які поросли. Крім того, ми розчистимо зливову канаву, уберемо взагалі цей бруствер, який є тут, щоб вода сходила з дороги і не руйнувалося асфальтобетонне покриття. Потім вивеземо залишки рослинності, розгрейдеруємо, і буде рівненька земельна ділянка, яку ми потім просто будемо обкошувати механічним методом в майбутньому, наступному році.